У світі кожні 24 секунди в ДТП гине одна людина. За рік число загиблих становить майже 1,5 мільйона. Здебільшого причиною загибелі в аваріях є нехтування правилами безпеки. Національне транспортне агентство Нової Зеландії запустило соціальний проєкт, який нагадує водіям про безпеку. Агентство випустило серію плакатів з реальними учасниками ДТП, які вижили завдяки пристебнутому ременю безпеки. Головне послання проєкту – краще смужка на тілі, ніж у кутку фотографії. Водій – найнебезпечніша деталь машини.